Гральний бізнес у Тернополі довгий час маскувався під операторів державних лотерей. Про це далі у сюжеті сектора комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. В обласному центрі та ще двох районах Тернопільщини співробітники поліції провели відпрацювання з метою виявлення нелегальних гральних об'єктів. До заходів були залучені майже півсотні оперативників, слідчих та поліцейських роти особливого призначення. Працівники поліції оглянули 13 закладів грального бізнесу. У 10 з них реально велися на той момент, проходили ігри. З'ясувалося, приватні підприємці під виглядом державних лотерей насправді у своїх закладах організували заборонений законодавством гральний бізнес. Бажаючі могли робити ставки, сплачувати кошти та отримувати доступ до гри. Тернополяни, залежні від азарту, таким чином програвали останні гроші, залишаючи сім'ї без засобів на існування. Декого гральна залежність штовхала на злочини, аби роздобути чергову суму на ставку. На сьогоднішній день слідчі Головного управління Національної поліції звернулися з клопотанням до суду, аби суд надав дозвіл на проведення обшуків у цих приміщеннях, а також на вилучення цієї комп'ютерної техніки. Виявлені факти внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковані статтею 203 частина 2 Кримінального кодексу України – зайняття гральним бізнесом. Покарання за це – штраф від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Правоохоронці й надалі проводитимуть подібні заходи, аби викорінити нелегальний бізнес в області.